якби була культура, якби ми усвідомлювали, хто ми і що ми, цієї війни би не було. Сакральна пам'ятка прихована за туалетами. У Львові реставрують давні розписи на фасаді музею митрополита Андрея Шептицького. Віднайдена надбрамна ікона святого Вінсента, датована 18 століттям, виконана технікою сухої фрески. Довший час шукали, що це за святий. От дуже дивна іконографія. У нас в Львові такого нема. Почали шукати історію. І, власне, виявили, що тут був сиротинець в кінці 18 століття, і сестри Милосердя ним опікувалися. І святий Вінсент, власне, був засновником сестер Милосердя, і в честь нього був названий тут сиротинець. Тобто ми не тільки ікону відкрили, але відкрили цю цілу історію. А історія будівлі і справді вражає. Свого часу вона слугувала монастирем отців реформатів, пізніше сиротинцем. Згодом у цих стінах була жіноча колонія, а потім школа міліції. Власне, тоді, за радянських часів, ікону закрили стіною, за якою облаштували туалети. Та й це ще не всі знахідки. Та цегла зараз є. Це була ніша колись, там була фігурка стояла, якась скульптура. І навколо неї було дуже гарне обрамлення барокове. Там орнамент такий гарний і вази такі декоративні. Консервувати верхній розпис реставраторка розпочала минулого тижня. Водночас на так званому глухому подвір'ї, яке забудували за радянських часів, працюють майстри. Часом натрапляють на людські останки. Ото вже то черг. Mm. Ото кругло, бачив, вона така гладка. Розписи зберегти, а вигляд будівлі привести до першочергового вигляду. Таку мету поставив директор музею отець Севастьян. В нинішній час дуже така гарна технологія є, що можна здемонтувати тинк, перенести на інший щит і відновити, як воно було в першому проєкті задумано, заложено скульптурою в ніші. І також вже, як і в 18 столітті, зробили цю ікону святого Вінкентія. Ну і саме подвір'я хочемо оздобити, зробити такий цікавий лапідарій. Реставраторка Ірина Гірна додає, росіяни зараз воюють у тому числі й проти української культури. Нашу пам'ять за радянський період старила настільки, що ми до кінця не усвідомлюємо, хто ми, що ми і хто наші предки, і звідки, кого ми роду. 17 століття, розписи, це не Росія, це Європа, розумієте? Ми звітам і ми повинні про це говорити, ми маємо про це кричати. Тож відкриття таких пам'яток – це відкриття нашої ідентичності. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.